А справи добре, як у тебе? Чому я її не зробила? Того, що це було посольство в Львові, ти не захотіла їхати у Львів. От, а потім посольство відкрилось в Києві, і тоді якось не вийшло. Щось про бізнес сказати. Кажи про бізнес. Що за бізнес? Мама була в Канаді. Ну да. Мама була в Канаді. А ти не була в Канаді? Так, коротше. Прийде час, я мала зовсім, ще була маленька. Ну да. Ну, а тепер що? Доця підросла. Доця така, що вже можна цей. І все, в чемодан склала доцю і поїхала. Альосики, альосики. Маму не чіпайте. Добре, маму не чіпайте. Аліна, а скільки це доці вже буде років? Це ж усе скоро, да? В травні. Два? 2 рочки? Ти що, серйозно? Блін, я взагалі в шоці. А того, що, а чого? А так, того, що да. Да, того, що я вже в Канаді 2 роки. Класно. Мене доця не буде знати твоя. Ти розумієш? 12 травня, так. Да. А я пам'ятаю цей день. Я каву пила. Да, 12 травня. Богдан, шикарно. Канада прекрасна. Взагалі. Що каже він? Танюшка, як у тебе справи, як дитя молоде? А, як життя молоде, ладно. Та що в мене? В мене робота 24 на 7. Робота, дім, робота, дім. В принципі, якось так. Я теж в Канаді. Іде Богдан саме. Нещодавно прилетів. Вау! Та як? Як перші враження в Канаді? Подобається? Бачу, все цвітеш і пахнеш, знаєш, спочатку. Звісно. В Калгарі. А я в Едмонтоні. Та як тобі в Калгарі? Що я пропустив? А, все вже пропустив. Все? Все пропустив. Все. А то подивишся, як Танюшка сміється, і заряд позитиву на цілий день. Вадік, ну що це? Все, вже я вже хочу посміхатися. You too, thank you. Thank you. Так, що там?
Дуже приємно, що є такі люди, які зі мною ще з тих часів, ще з якихось, Боже, не знаю, з 2000, напевно, 20-го. Таке враження. Була на концерті бумбокса, так, була того року. Дуже сподобалось. Так, да, я в Канаді. З часів царя Гороха. Ага. Це точно. А він у вас сьогодні в місті? Так, да? Я навіть цього не знала. Ну, я не дуже такий прям прихильник бумбокса, якщо чесно. Так, да, мені подобається пісні, ну, щоб так прям я хотіла купити квіток і піти, то це того року так було. Я вчора був в Калгарі. Він сьогодні... А, вчора був в Калгарі. Ага. А ти звідки і скільки тобі років? Та ти що, Вадік? Да-да-да, не знаю, вже напевно 25. Давай, Алі, малінка. Малінка, давай. Цей. Будеш до мами дзвонити, передавай привітки. Я ніяк до неї цей. Не можу попасти, буває. На-на-на. Ладно, друзяшки, ще так от десь минут 15, да? І спати. Марко ділиться прямою трансляцією. Ти така казала 30 хвилин тому. Так я подивила мої очі. Вони вже просто кажуть до побачення. Справді, вже просто червоні і сльозяться. Вже Марко щось всім відправляв мою пряму трансляцію. Марко, що ти робиш? Hey, Rental, how are you? Частіше заходь TikTok на трансляції. Так я б з радістю, так в мене немає часу, от розумієте? Шикарні очі. Ой, все. І в мене. От бачиш? І справа в тому, що постійно всі пишуть, де пропала, а я, наприклад, вчора була на прямій трансляції, я кажу, так я вчора була, а чого ви не заходили? Ми не бачили. Ну, все, все вже. Тому так. Дійсно немає часу. От, наприклад, завтра не зайду в TikTok. Ні, я вчора не була. Я вчора... Чим я вчора займалась? Прибиранням. Сьогодні в мене TikTok. Завтра в мене спортзал. В суботу... Що я буду робити в суботу? А, понятно. В суботу я теж зайнята. Ніколи спише в якому місті? Не поняла питання. В суботу. Ні, ну, може, я не знаю. Де пропала, де пропала. Ніде не пропадала, я ось сижу тут з вами. Едмонтон.
А то ти почервоніла. Я взагалі ні, цей. Я ні капельки, подивіться. Де я почервоніла? Боже, це так смішно, я не можу. Геть вообще. А, круто, в мене там знайомі мої є. Класно. Взагалі не почервоніла. Геть вообще. І нічого, з вами сижу, ось червоні, я тут говорю. А ви чим займаєтесь? Педро, Педро, Педро. Чао, какао. Дякую, дуже приємно, Вадік. Давай, до зустрічі, добраніч тобі.